Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Сьогодні у нас святковий ефір, адже сьогодні свято, жіноче свято. І тому у нас в гостях чарівні жінки, які надихають чоловіків на подвиги. А саме Лаліта Каймаразова, Катерина Романенка і Анастасія Гарт. Друзі, доброго дня! Ради вас вітати в нашій святковій студії. Я вітаю вас зі святом жіночим. Таке приємне свято, так? Так. Дуже приємне свято. Весна, початок весни. І весна асоціюється завжди з жіночим святом. З жіночим святом. І жінки, як я казала на початку нашого ефіру, саме жінки надихають чоловіків на подвиги, так? На які подвиги надихають жінки? Саме чоловіків. Ну, мені здається, напевно, на подвиги творити добро і творити любов у цьому світі. Тобто добро і любов – це головне, що повинні творити чоловіки. А допомагають їм в цьому жінки. Ось так, друзі. Лаліточка, будь ласка, ви очолюєте правління Ради національних товариств Миколаївської області. Так. І ви спілкуєтесь з різними жінками, які різних національностей. Вони носять різний одяг, вони різні. Але є щось, те, що їх єднає в одне ціле. Що це? Ну, по-перше, це те, що вони жінки. Вони в нас представниці прекрасної статі, які дійсно надихають чоловіків на подвиги, які зберігають родинне вогнище, зберігають тепло і несуть в собі ось ці емоції любові і підтримки. Але крім того, це наші жінки, які реалізують себе не тільки в родині, але і в громадському житті. Це активістки наших національно-культурних товариств. В нас є жінки, які очолюють наші національно-культурні товариства. Це, наприклад, польське товариство, російське товариство, білоруське товариство, караїмське товариство, товариство греків. Ну, тобто жінки повністю реалізують себе не тільки як жінка, як мати, як хранителька високих цінностей, духовних цінностей, а ще як жінка, яка може і змінювати також і суспільство, привносити ось ці свої жіночі якості також і в суспільство. І крім того, я думаю, що жінки якраз і в етнічних громадах, і з тими жінками, з якими ми працюємо, це вони, і крім того, ще й хранительки національної культури. Вони зберігачі її і передавачі молодому поколінню. І це також дуже важливо, як на мене. Ось є така місія нас, так би мовити, представниці прекрасної статі, представниці різних національностей. З тими, з якими ми працюємо, з якими входять до нашої громадської спілки. І мені дуже приємно зараз, що сьогодні я запросила на цей святковий ефір молодих наших активісток, так би мовити, ну, так можна сказати, наших прекрасних жінок. Я думаю, вони поділяться з своєю долею, трошечки розкажуть сьогодні про життя діаспор етнічних, які вони представляють. Ну, будемо говорити про прекрасне сьогодні. Звичайно, про прекрасне. Ми завжди говоримо про прекрасне, а сьогодні ми просто повинні говорити лише про прекрасне. І, звичайно, лише про добро і любов. Будь ласка, Катерина Романенка, активістка Миколаївського обласного національно-культурного товариства білорусів «Голос Радзіми». Вона молода активістка, як казала Лаліта. І, будь ласка, Катерина, про що ви нам можете сьогодні розповісти? Я представляю общество білорусів у нас в Миколаєві. Це молоде достатньо общество. І ми якраз таки стараємося творити на наших вечорах, на наших літературно-музикальних композиціях вот эту вот красоту і показувати красоту нашої рідної країни Білорусі. Ми поємо пісні, танцюємо танці білоруські, читаємо стихотворення на білоруському язикі. І я вот хотіла б подарити, можна, да, з вашого дозволення? Не можна, Катечка, а нужно.
нашим зрителям в честь замечательного праздника 8 марта стихотворение о женщине, о любви на белорусском языке. Катечка, пожалуйста. Называется оно «Бесчетное слово». Это нежные слова на белорусском. Слов цудовных у мове доволи, нібы зорочек у небе шмат слов, ды пяшчотней не знойдзеш ніколі, чым радзіма жанчына любоў. Калі ёсць, што яны азначаюць, расцвітуць ружы шчасця ў душы, бо пяшчотай яны напаўняюць, радасць сэрцу даюць без мяжы. Як з трох слоў аднаго не хапае, нешчаслівыя в долі гады, шчасце вабнае цалкам знікае, месца ў сэрцы стае для бяды. Шчасця большага нават не трэба, жадаць лепшых не варта умоў, як каханне уздымае ў неба, і як ёсць дарадзімы любоў. Будзе шчасце бясконца багата, як надзейны саюз вабных слоў, калі поўная будзе трыяда слоў радзіма, жанчына і любоў. Я думаю, все зразумела. Я думаю, даже что и перевода не нужно, Катя. Правда, телезрители, зачем перевод, когда Екатерина сейчас читала это стихотворение с сердцем? Мужчины, не теряйте времени даром. У нас есть красивые женщины. Ну, вообще, ну, что говорить? Ну, действительно, красивые женщины. Анастасия, будь ласка, вы представляете чеську организацию. И вы теж готовы подарувати нашим глядачам вірш вже чеською мовою, так? Ну, взагалі, то не вірш, а просто побажання. Але так, я представляю чеське товариство. Ну, наше чеське товариство знаходиться в селі Богемка, це чеське село. І вже з 1905 року ми там проживаємо, проживають мої батьки і мої бабусі, дідусі. І намагаємося зберігати цю культуру, тобто спілкуємося чеською мовою, проводимо всі свята в чеських традиціях, тобто зберігаємо цю чеську любов, напевно, в душі. І сьогодні я хотіла би привітати усіх жінок з цим святом, але на чеській мові. Также пшею всіхнім женскам, теледен, годні здраві, щасті, а ласки. Ать має годні слунце в очах, а так і міру, а ласки в серці. За святком. Мені теж здається, що перекладу... Зрозуміло, слов'янські мови, я думаю, що всім... Всім буде зрозуміло. Лоліта, як цікаво, Катерина, вона білоруська, Анастасія чеська, ви хто за мене? Мені складно визначити мою національність, бо в мене мати українка, батько в мене з Дагестану, він даргінець. Тому я кажу, що я громадянка України, я тут народилась, я дуже люблю Україну, я, на жаль, не знаю рідної мови батька, але дуже полюбляю Расула Гамзатова. Це народний поет Дагестану, який усю свою творчість, усіх своїх віршах, він оспівував жінку і кохання. І в мене є також подарунок для наших шановних миколаївців, це вірш Расула Гамзатова. Можу прочитати? Обов'язково. «Скажи, люблю, меня просили в Римі, на язикі народа своєго, і я назвав твоє простое ім'я, і повторили всі вокруг його. Как называют ту, что всех любимей, как по-аварски жизнь и божество. И я назвал твое простое имя. И повторили все вокруг его. Сказали мне, не может быть такого, чтоб было в языке одно лишь слово. Уже ли язык так необычен твой? И я, уже не в силах спорить с ними, ответил, что одно простое имя мне заменяет весь язык родной». Как красиво. Расул Гамзатов, конечно, знал толк в любви. И читаючи его вірші, просто поринаєш у це кохання і це відчуття серця. І він боготворив жінку.
Бо в кожному його вірші відчувається ось ця любов, ця повага. І він, напевно, відчував серцем, яка важлива все-таки роль жінки в нашому суспільстві. І для чоловіка, і взагалі у житті. Лічка, сьогодні ви прийшли разом з молодими активістками, і Катериною, і Анастасією, і вони чимало роботи і чималий внесок вносять саме в розвиток дружби в Миколаївській області. Так, Анастасія? Ну, ми намагаємося. Чим можемо, тим допомагаємо. Будь ласка, взагалі... Чеське товариство «Богемка». По-перше, що ви робите? Взагалі в чеському товаристві. Звичайно. Так? Ну, ми намагаємося проявляти, показувати культуру чеську, тобто, щоб люди знали, що таке село є, що така культура існує. Нам дуже приємно, що ми входимо в національне товариство «Дружба», тому що, коли ми знаходимося у цьому колі різних товариств, це вже легше, тому що ти не відчуваєш себе якимось єдиним. Тобто ти є чехом на Україні. І це здавалося б трошки тяжко, тому що деякі люди тебе можуть не зрозуміти навіть традиції і все інше. А коли в тебе є ще таке коло спілкування, які також, не, ну, можна сказати, не такі, як всі, то вже є легше і трошки підтримка відчувається. Завдяки Раді національних товариств Миколаївської області, яка працює на Миколаївщині з 1994 року. Так, я думаю, що не тільки чеське товариство, а всі ці громадські організації національних громад, які входять до нашої спілки, відчувають цю підтримку. І ми завтра будемо вітати, наших жінок зі святом і бажати їм всього найкращого. Катечка, вы сказали, что ваше общество, ваша организация белорусов, оно организовалось недавно, так я поняла? Когда? Да. Вот Лаличка говорит, в 94 году Рада национальных товариств уже начала работать в Николаевской области. А белорусы? Белорусы были всегда у нас, но они объединились в организацию когда? У нас первое мероприятие белорусов состоялось в мае 2014 года. До этого в 2013 году председатель нашего общества побывала на съезде белорусов в Киеве. И тогда пришла такая вот идея объединить. И очень-очень много желающих. Вы правы, у нас в области проживают 8,5 тысяч белорусов. Вот, и, конечно же, больше всего их в городе Николаеве. И с 2014 года и по сей день мы собираемся, организовываем вечера. Сейчас у нас около 60 членов нашего белорусского общества. Ну, среди них активных около 15 человек, которые выступают, дарят свое творчество на наших вечерах вот, людям, зрителям. Зрители – это, конечно же, в основном белорусы, либо те, кто как-то связан, у кого родственники, для кого эта культура белорусская очень дорого, и для кого, для чьей души она очень важна и связывает, возможно, с какими-то теплыми воспоминаниями. То есть вы являетесь кусочком родины для белорусов? Да. Как Анастасия является и ваше общество кусочком родины для чехов. А вы уже, Лолиточка, как матерь, объединяет всех. А мы родиною для всех национальных товариств, так, этничных громад Миколаївщини. Лолиточка, у нас сьогодні дуже такий красивий стіл, і на ньому багато різнокольорових книг. Це книжки, це, так би мовити, видання Ради національних товариств Миколаївської області, але крім того, я принесла саме ці книжки, бо це і частинка моєї роботи, я вклала в них своє серце, свою душу, я редагувала ці книжки. Особливо можу сказати про ось ці 5 випусків «Аманаху. Мова рідне, слово рідне». Це найкращі твори про мову, переможці конкурсу, щорічного конкурсу творів про мову, мова кожного народу неповторна і своя. І тут, якщо взяти цю книжку до рук, ось останній випуск я покажу, тут ще не тільки твори, тут ще й кольорові ілюстрації.
Міщені також, бо в нас проходили конкурси і художньої творчості. Ось, наприклад, які малюнки яскраві. Ось це яскраві. Тобто угу. можна не тільки прочитати про різні мови народів Миколаївщини, а ще воно прикрашені тут з такими яскравими кольоровими ілюстраціями, такі, які також робили школярі або студенти, наші переможці. Ну і багато ще чого можна. Я раджу вам, вони є в бібліотеках міста, я раджу вам просто взяти, почитати. Бо дійсно, читаєш якийсь певний твір, чи про білоруську мову, чи про грузинську, чи про вірменську, занурюєшся в історію цього народу, трошечки пізнаєш для себе його культуру. І пишуть діти, пишуть молодь. Крім того, у цих збірниках також і вміщені вірші і наших дорослих поетів, вже які знані тут, але вони з задоволенням беруть участь в нашому конкурсі. Поети, які пишуть на своїй рідній мові, так? Так. Якщо в Вірменії, на вірменської, грузини, на грузинської і так далі. Так. І багато у вас поетів? У нас багато поетів, я не скажу, що всі вони пишуть рідними мовами, але за умовами цього конкурсу треба подавати твори якраз саме рідною мовою. Або ж як частиночка, певна частина твору чи вірша, вона повинна бути написана рідною мовою. Це така умова нашого конкурсу. Бо мета нашого конкурсу якраз у тому, щоб надихнути, змотивувати до більшого пізнання рідної мови. А хто запропонував цей конкурс? Ми самі. Самі. Рада національних товариств Миколаївської області. Так, у 2004 році вперше він відбувся, вперше відбулося відзначення Дня рідної мови. Ми поглянули на Міжнародний день рідної мови з погляду того, що Миколаївщина є батьківщиною для представників багатьох національностей. І тут розмовляють різними мовами. І ми хотіли представити ці мови якраз у день, Міжнародний день рідної мови. І відбувся конкурс, він пройшов, і нагородили ми переможців. Далі відбулося таке свято національних мов вперше у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Таке невеличке, а потім щороку воно ставало більшим, набувало сили. Так, і вже ми третій рік поспіль проводимо його для школярів міста у Палаці творчості учнів. Діти відгукаються на такі заходи? Так, ми співпрацюємо з управлінням освіти Миколаївської міської ради і приходять до нас школярі з різних шкіл. З цікавістю дивляться концерт, бо там представлені різні мови. Можна було почути на цьогорічному концерті, можна було почути грузинську, і вірменську, і польську, і російську, звісно, і інші мови, які представили наші етнічні громади. Вони готуються дуже з натхненням, з любов'ю, підбирають вірші, вчать нові пісні. Щороку це щось нове. Ось таке в нас свято, ми його дуже полюбляємо. Ну, я повернуся ще до інших книжок. Тут є збірники творів, збірники матеріалів багатьох науково-практичних конференцій, які також ми організовували. Жінки-науковці? І жінки-науковці також у нас беруть участь, це молоді студентки. А хочу показати вам ось це, напевно, ми також дуже пишаємося цією книжкою, бо це результат 10-річних досліджень нашого історика-краєзнавця Ради національних товариств Ігоря Гармашова. І моя робота також, і крім того, до цієї книжки, ще редактором цієї книжки була колишня завідувачка відділу етнографії Миколаївського обласного краєзнавчого музею Олена Гриневич. І ця книжечка містить історію, і сучасне життя, і дослідження з історії кожної етнічної громади Миколаївщини. Тут містяться розвідки не тільки про взагалі історію нашого багатонаціонального Миколаївського краю, але про історію кожної етнічної громади, ну і про сучасне життя. Воно таке, ну, така товстенька в нас вийшла. Так, але ми називаємо її як труд. Такий довідник. Так. Збиралися, щоб зібрати всі так, крім того, матеріали, тут матеріали не тільки ось цих, не тільки мої, не тільки Олени Гриневич, Ігора Гармашова, а тут матеріали відомих наших миколаївських краєзнавців, серед них і Володимир Щукін, і Володимир Гамза, і Олександр Хаєцький, і багато-багато інших, які якраз свої дослідження спрямовують на вивчення етнічних громад, історії етнічних громад Миколаївщини. Ну і
Тут ще інші, ось таку можу показати книжечку про Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба». Це один з наших найулюбленіших проєктів також. І також я редагувала його. Так вийшло, що моя робота пов'язана не тільки з організаторською діяльністю, а й з роботою зі словом. Бо я випускниця Миколаївського, ну тоді ще педагогічного державного університету і філологічного факультету, і тому української філології, і тому працюю зі словом. Зі словом. І сьогодні у нас такий святковий ефір, і, звичайно, сьогодні ми представляємо наших красивих жінок, які надихають чоловіків на подвиги, друзі. І, звичайно, що у наших жінок є сюрпризи, які вони готують на свято. І якщо відійти від офіціозу, дівчата, на святковий стіл, що ви готуєте? Будь ласка. Ну, сьогодні свято, сьогодні все можна. І хочеться, щоб і стіл був прикрашений якимось такою стравою, не тільки смачною, але й красивою. Такою, як ви. Красиві. Ну, 8 березня, напевно, повинні готувати чоловіки. Чоловіки. Але все ж. Але так виявляється, що чоловіки, вони дуже втомлюються, поки вони дійдуть квіти до... придбають. Звичайно, подарунки, квіти, натхнення, хвилювання. І вони дуже втомлюються. І тому іноді приходиться готувати святковий стіл жінкам. Ну, щоб вдохнути в нього життя, в цей святковий стіл. Яке життя ви будете вдихати? Ну, звичайно, це повинні бути які смачні страви, так? Да. От я Катечка. Би хотіла поділитися, якраз от я сьогодні продукти закупаю на шоколадно-банановий торт. Готовлю. Нет, вы уже закупили продукты. Да. Уже, по-моему, что-то мне подсказывает, что даже уже и торт, шоколадно-банановый торт, он уже готов. С ума сойти. Я могу представить, какой он вкусный и красивый. Да, нужно, чтобы он как раз пропитался пару дней. Вот, и с сливочно-сгущенным кремом, с шоколадным бисквитом и с бананами. Вот такое вот блюдо. Очень вкусная и красивая. И мне кажется, как раз ну, для женщин я буду угощать им свою маму и свекровь. И мне кажется, как раз вот такое вот оно нежное, мягкое, как раз праздник будет то, что нужно. Солоденькое. Боже, Катя, я начинаю завидовать вашей маме и вашей свекрови, потому что я могу себе представить какой-то вкусный торт. Ну и все это вы делаете, конечно, своими ручками. Боже мой, какие у нас замечательные женщины, правда, девчонки? Правда, телезрители? Да. Мужчины, какие у нас чудесные женщины. А вот этот шоколадно-банановый торт, это национальное белорусское блюдо? Нет, нет. Ну, белорусские блюда я буду, конечно, готовить из картошки. Это будут и драники, и новый рецепт такой, роза из картофеля под соусом из сливок. Тоже, я думаю, будет очень вкусно и празднично выглядеть. Боже, роза из картофеля. Анастасия, чем вы будете пригощать своих близких? Ну, все ж весна, и хочется что-то такого же легкого, весняного. То, я думаю, потрібно зробити якийсь легкий салатик, але не обійдеться без чеських блюд, тому що хочеться трошечки свято перенести з рідної домівки, так як я зараз не там. І це, напевно, будуть клуски. Це є чеське національне блюдо, яке робиться із картоплі також. Із картоплі. І ну, там особливий рецепт. Хто хоче, я потім поділюсь колись. Але це такий маленький секретик для наших чоловіків. Заходьте до нас на сторіночку у Фейсбуці Рада національних товариств Миколаївської області. Я викладу рецепт Катюші там. Так, так, Леліточка, обов'язково. Дівчата, у нас залишається трошки ще часу, щоб ви висловили свої побажання нашим жінкам. Катя, будь ласка. Всі ми знаємо, да, що жінки, звісно, вони вдохновляють мужчин. Вони вдохновляли все время, як живуть на цій планеті. Ради них мужчини і починали війни, і заключали мир. Вот я хочу, чтобы наши женщины вдохновляли мужчин и вообще всех окружающих на
добро, на любовь. Хочу, чтобы они создавали атмосферу, и я желаю всем вам и нам создавать атмосферу в наших семьях, теплую, уютную, нежную, заботливую. А ведь весь мир – это большая семья, поэтому я уверена, что как раз женщины могут создать во всей нашей стране и мир, и подарить радость и настоящую любовь. Желаю вот всего этого всем вам. Все в наших руках. Лолиточка, будьте добры, у нас совсем мало времени остается. Ну, я тільки хочу, можна я просто, скажімо так, подарунок зроблю директору нашого Миколаївського обласного телебачення, а зараз це називається Миколаївська регіональна дирекція, філія Національної суспільної телекомпанії України. Я хочу подякувати Ярославу Індикову, Ярославу Володимировичу за те, що він підтримує нашу роботу. І дозвольте мені, щоб ви передали йому нашу велику подяку. Всім нам добра, миру і любові. Ростов Володимирович, не зважаючи на те, що сьогодні 8 березня, а ми вас теж вітаємо. І ось дивіться, для вас подарунок, який ми вам щойно і передамо. Будь ласка, Анастасія, ми завершуємо. Хочу сказати дуже велике дякую чоловікам за те, що підтримують нас. А жінкам хочу побажати в цей день і взагалі на все життя залишатися такими гарними, світлими, щоб дарувати усім оточуючим багато любові, тепла і в наш час дарувати світло. Тому що якщо не буде світла і любові, не буде тепла взагалі ні в родині, ні і навіть не в Україні. Так що я бажаю всім жінкам залишатися такими гарними, такими, якими вони є. Особливо українкам. Дівчата, зі святом вас, друзі, і вас зі святом, чоловіки, вас особливо зі святом. Це була розмова на тему. На все добре.